В обласному центрі Прикарпаття продовжують ремонтувати дороги, зокрема на вулиці Цілевича, що у мікрорайоні Пасічна, почали стелити асфальт. Більше про це знають наші кореспонденти. Ремонт вулиці Цілевича запланували ще торік восени, зокрема, було передбачено зняти дорожнє покриття і влаштувати нове. Ремонт ділянок каналізації, звалювання і кочування дверев, встановлення бордюрів, ремонт тротуарів та нанесення розмітки. Однак довший час підрядник фактично не виконував жодних робіт, оскільки на вулиці було заплановане прокладання дощової каналізації. Активна фаза робіт тут почалась лише у вересні цього року. Місцеві мешканці кажуть, що задоволені, адже ремонт їхньої вулиці нарешті розпочався. Живу з 86-го року. Що коли зробили, трохи то повалилося, пропало. А тепер тротуари гарні зробили, дороги зробили, дуже багато зробили. Та 21 століття вже давно мали бути дороги. Дороги ремонтують, поки ще дозволяє погода, зазначив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він додав, це лише захисний шар асфальту, який дозволить законсервувати ремонтні роботи до весни. Зараз іде встановлення так званого шару зберігання, зберігання для зимового періоду. На жаль, погода вже не дозволяє стелити верхній шар, який потребує достатньо високої температурної режим, але підготувати до зими, щоб ця дорога пережила зиму і навесну застелити вже верхнім шаром, для того, щоб ця дорога служила щонайменше по гарантії 5 років. Також, зазначив Руслан Марцінків, паралельно у місті триває ремонт на вулицях Менділєєва, Кривій, Дудаєва, які довгий час були найпроблемнішими у Івано-Франківську.